ефірі новини. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, диктор жестової мови Оксана Фіновська. Ми вітаємо вас. І зараз анонс першої частини програми. У задовільному стані перебуває 26 жителів Шепетівського району, які отруїлися на Львівщині. Дорогу в селі Стріхівці Ярмолинецького району, яку місцеві жителі перекрили на 14 годин, розблокували сьогодні о 4 ранку. Збірна команда Хмельницької області з важкої атлетики виїхала на чемпіонат України серед молоді до 23 років. Попередні результати лабораторних досліджень щодо отруєння 25 дітей та одного дорослого на Львівщині повідомлять в п'ятницю. Остаточну причину отруєння підтвердять наступного тижня. Нагадаю, 26 осіб, з них 25 дітей і одного дорослого з однаковими симптомами – нудота та температура – ушпиталили до Львівської обласної інфекційної клінічної лікарні. У медзаклад вони почали поступати сьогодні вночі. Одну дівчинку ушпиталили вдень, госпіталізовані спортсмени з Шепетівського району, які приїхали до Львова на відпочинок. У якому стані зараз перебувають отруєні, дізнавалася моя колега Ольга Дейнека. Сніжана Кунишева приїхала разом з іншими дітьми-спортсменами до Львова на відпочинок. Пригадує, коли їй стало погано. Після того, як я поїла ввечері вареники ці з сметаною, і ще їла творог такий сладкий, то я ще його багато з'їла, бо я зголодніла, я їсти дуже хотіла. І бачу деяким дітям дуже погано, і мені така думаю, слава Богу, мені все добре, а потім надалі мені стало дуже погано, живіт болів. Іванка, яка зараз в стаціонарі інфекційної лікарні, має гарячку та нудоту і має свою версію, чим могла отруїтися. Ще нашу підозру виклала котлета, в якої було не таке м'ясо, як завжди. Чого не таке? Не м'ясо, якесь не знаю навіть, що це було. До лікарні діти поступили з такими симптомами, як нудота, незначне підвищення температури та загальна слабкість. Зараз дітям уже краще, і деяких з них можуть виписати з лікарні вже сьогодні. На момент огляду вранці стан багатьох дітей значно покращився, вони вже перебувають, деякі з них перебувають навіть в задовільному стані. На момент поступлення діти були в стані важкому, середньої важкості, одна дитина в важкому стані, але там був більше виражений психоемоційний фактор, була госпіталізована в реанімаційне відділення, зараз вона вже переведена до нас. Це є гострокишкова інфекція. Попередніх навіть результатів ми ще не маємо, тому що це трапилось вночі, вони вночі почали поступати. Чи це сальмонельоз, я такого не можу зараз сказати. Але спалах не відрізняється великою кількістю тяжких випадків. Загалом з групи, яка складається з 40 дітей і 6 дорослих, 26 людей опинились на лікарняному ліжку. Жили і харчувались вони в готелі «Джем», що у Раковці. Там уже відбулася перевірка і відібрано зразки їжі. Деталі поки що невідомо, роблять аналізи, проводяться експертизи, слідчі дії. Більш детальний коментар зможете отримати, як тільки будуть готові результати аналізів. За фактом отруєння поліція відкрила кримінальне провадження. За частиною першою статті 325 Кримінального кодексу України – це порушення правил боротьби з епідеміями. Санкція статті передбачає обмеження волі терміном до 3 років. Призначено низку експертиз, правоохоронці встановлюють причину масового отруєння дітей. Як повідомив Олег Когут, заступник директора Львівського обласного лабораторного центру, попередні результати, чим отруїлися люди, стануть відомі у п'ятницю. А остаточну причину лабораторно підтвердять наступного тижня. Сьогодні о 4 ранку розблокували дорогу у селі Стріхівці Ярмолинецького району. Нагадаю, вчора ввечері місцеві жителі перекрили рух великогабаритному транспорту у центрі населеного пункту. Пропускали тільки легкові автомобілі. Селяни вимагали зменшити потік вантажівок, які щодня їздять селом. За словами жителя Стріхівців Станіслава Будзинського, від інтенсивного руху вантажівок руйнується дорога, а хати вкриваються тріщинами. У ситуації розбирався Михайло Жила. Ці автомобілі тяжеловісні йдуть по селі в спеку 30-градусну, руйнують нам дорожне покриття, ви бачите, що робиться. Хати всі полопали, розумієте? І ночі їдуть, днем їдуть. Вчора коло мене напротив подвір'я чуть не збили малу дівчинку. Тормозний шлях був машини 46 метрів. У сусідньому від Стріхівці в селі Проскурівка знаходиться державне підприємство «Дослідницьке господарство Національної академії аграрних наук». За словами директора підприємства, туди і звозять зерно. Він переконаний, дорогу мають ремонтувати не вони.
В нас іншого виїзду немає, окрім як їхати через це село. Що дорога тут в плачевному стані, да, вона була погана, і, звісно, транспорт їздить, транспорт розбиває її тут безспорно, ніхто з цим навіть не спорить, не збирається оспорювати. Але ця дорога є загального користування, це не є сільська дорога, яка на балансі, це дорога, яка має обслуговуватися автодором. Автодор же на сьогоднішній день не робить нічого. От, а ми, як державне підприємство, ми фактично не можемо сюди вкладувати кошти. І зараз вони почали їхати декілька років підряд. І що саме основне, що вони їдять в жнива, в період такий жаркий, коли температурні, там десь 30 градусів температура, правильно. І якщо йдеш пішки, асфальт прогинається. А що говорити про ці автомобілі? У 2016 році зійшлися люди, приїхав він. І нам було обіцяно, що до жнив і після жнив директор радгоспу, що він частково вложить гроші і частково буде ремонтувати дорогу, тому що основні – це його машини, які вивозять зерно в жнива. Та? Але, на жаль, до жнив ремонту ніякого не було, після жнив, відповідно, теж не було. Ми думали, може, проблема з коштами. На другий рік опять жнива, автомобілі ходять, 20-30 автомобілів жнива, дорога руйнується, хати лопають, а реакції немає ніякого. Аби пересвідчити, що вантажівки перевантажені, селяни викликали працівників Укртрансбезпеки. Ті розгорнули ваги. Водії відмовилися заїжджати на ваги. Що ви тіраєте, що ви заїдете на вагу, як ви такі зручаєте? Що ви тіраєте? Заїдьте! Що кажи, що ви не везете вищі норми, і все! Потрібно поставити нормально віса. Є для того площадка, будь ласка, хай їдуть на станцію чи куди, виставляють віса на рівну площадку, а не тако. Зараз влупить по осям і будуть розказувати, що вас перегруз. Ми не віримо, що фури в нас їдуть з нормальною вагою. У нас все фури перевантажені. А чому ви так говорите? А того, що після них лишаються такі вм'ятини, як в два часа вони їдуть дня, що встригає нога. Там їх не важить ніхто, бо там нема чим важити. Вони собі їдуть, як хочуть. Скільки хочуть, стільки беруть. За словами місцевої жительки Стріхівців Марії Федишиної, від вантажівок помешкання вкривається тріщинами. Від цього всього транспорту лопає все. Їдуть вночі, а вночі їдуть, то вже гудить, все одно як поїзд. В хаті все трасеться, все аж тако тарахкотить. Щоб спала, то не буде спала, бо збуде. До побіди будемо, доки не заїде фура на веса, ми будемо стояти. Заїдуть, зважуться. Жоден з водіїв на вагу так і не заїхав. Розблокували дорогу селяни 7 серпня о 4-й годині ночі. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Начальник відділу служби місцевих автомобільних доріг області Денис Кулик розповів, село Стріхівці розташовано на дорозі загального користування місцевого значення, ремонт якої востаннє робили місяць тому. Цього року підрядна організація ДП «Хмельницький облавтодор» філією «Ярмолинецький рефтодор» було виконано в червні-липні цього року ямковий ремонт на суму більше 200 тисяч гривень. Роботи включали в себе проведення ямкового ремонту, було використано більше 56 тонн асфальтобетону, тобто було проведено більше 540 квадратів ямковості, ліквідовано. Загальна маса автомобілів, які рухаються по дорозі загального користування місцевого значення, не має перевищувати 24 тонни. Якщо рух транспорту більше 40 тонн автомобілів рухається, то ніяким ремонтом ми не можемо забезпечити цілісність даної дороги, вона буде все одно руйнувати. Як говорить прес-офіцер патрульної поліції у Хмельницькій області Роман Мартинюк, водій не має права відмовитися від зважування вантажівки. За його словами, у разі невиконання цієї вимоги його можуть оштрафувати або заарештувати. Просто так водій не може відмовитися проходити зважування свого транспортного засобу. Якщо він відмовляється проходити зважування, йому заборонено подальший рух, він просто нікуди не поїде. Також наголошуємо, що існує відповідальність адміністративна за невиконання законної вказівки як працівника правоохоронного органу, тобто патрульного поліцейського, зокрема, так і все ж таки за невиконання законної вказівки працівника Укртрансбезпеки. Є стаття 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція статті передбачає або накладення штрафу від 8 до 15 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадські роботи, або також адміністративний арешт на срок до 15 діб. Ви дивитеся новини. Про що йтиметься в їх другій частині, дивіться далі в анонсі. В обласному центрі порівняно з літом минулого року на 10% зріс дитячий травматизм. Конкурс на краще ім'я для пари птахів оголосили в Хмельницькому зоокутку.
Збірна команда Хмельницької області з важкої атлетики виїхала на чемпіонат України серед молоді до 23 років. Поблизу села Улашанівка Славутського району в ставку знайшли тіло 12-річного хлопчика. Про це повідомив керівник прес-служби головного управління ДСНС України в Хмельницькій області Андрій Козак. За його словами, хлопець зник 6 серпня під час купання. Двоє хлопчиків віком 12 років відпочивали біля штучної водойми. Копанка невеличка, 10 на 10 квадратних метрів. І купалися. Значить, один з хлопчиків втратив рівновагу і, зі слів його товариша, пішов під воду. Звичайно, його товариш злякався, відразу побіг за допомогою. Поряд на полі працювали трактористи. Він попросив допомоги, але вже чоловіки прибігли на місце і вже витягнули вже бездихане тіло 12-річного хлопчика. За словами Андрія Козака, на Хмельниччині це вже другий випадок загибелі дитини у водоймі цього місяця. Перший стався 1 серпня у Теофіпільському районі. В Рівчаку шириною близько 4 метрів. Брат з сестрою також купалися. Брат не вмів плавати, і також він зник під водою. Сестра побігла відразу за допомогою, і вже на місце прибули рятувальники і медики, але медики заходи реанімаційні не дали ніякого результату і просто констатували смерть. Ми закликаємо, ми благаємо батьків в жодному разі не ризикувати життям та здоров'ям своїх дітей і не відпускати їх наодинці до водойми і завжди бути поряд, коли ви купаєтеся. У порівнянні з літом минулого року в Хмельницькому на 10% зріс дитячий травматизм. Про це повідомив заступник головного лікаря Хмельницької міської дитячої лікарні з хірургічної роботи Іван Гуцул. Серед найчастіших травм – опіки стравоходів. Це травматологічне відділення Хмельницької обласної дитячої лікарні. Донька Наталі Нагорної сюди потрапила вчора. На турніку гралася дитина, зіскользнула рука з турніка. Впала, в результаті виходить прилом зі зміщенням. А це 9-річний син Марини Констевич намагався принести бабусі грушу. Каже, не втримався на мокрому дереві. Важко їх дійсно вберегти, коли вони вже більш в старшому віці, тому що дитина має бути в соціумі між такими дітьми, як він сам. Робота повинна проводитися більше, як розповідати, чим це може бути, як правильно сказати, які можуть бути наслідки. Ось. Але все рівно інколи вони не слухаються. Заступник головного лікаря Хмельницької міської дитячої лікарні з хірургічної роботи Іван Гуцул каже, що дитячий травматизм зростає через неуважність батьків. Цей рік останні цифри, якщо брати опіки стравоходів, тобто діти випили різні речовини, які пошкодили їм сльозу, як стравоходу, так і шлунку, понад 30 дітей з травмами побутовими, як ми кажемо, більше 200 дітей. З травмами спортивними також біля 20 дітей є, чисто з утопленнями у нас пройшло всього 3 дітей. Також є діти, які отруїлись чадним газом, і таких 8 дітей в цьому році у нас пройшло. Старший інспектор ювенальної превенції сектору превенції Хмельницького відділу поліції також говорить про зростання дитячого травматизму цього літа. Батьки не доглежують своїх дітей, що от маємо, і дитина з вікна випала, також є в нас випадки, де діти маленькі по 2 роки вживають лікарські засоби, тобто мама десь не додивилася, а дитина випила нафтізін для очей, після чого знизилась температура. Батьки несуть відповідальність за своїх дітей до 16-річного віку, а вже від 16 до 18, до повноліття відповідальність несуть діти. За неналежне виконання працівники поліції притягують батьків до адміністративної відповідальності за частиною 1 статті 184 Адміністративного кодексу України.
У випадках, як, до прикладу, з дівчинкою, що 4 серпня випала з вікна, на батьків чекає кримінальна відповідальність. За попередню інформацію, внесено до єдиного реєстру досудового розслідування відомості за статтею 166 здійснено виконання обов'язків по догляду за дитиною. На даний час триває досудове розслідування. Санкція статті передбачає обмеження волі від 2 до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. Звертаємося до батьків, щоб знали, де їхні діти проводять вільний час в літній період, тому що, скажімо, такий вже вік, як від 13 до 16 років, люблять робити небезпечне селфі. Ми знаємо, що були такі випадки, селфі на поїзді, де хлопець постраждав, також на багатоповерхівках. Звертайте увагу, більше спілкуйтеся зі своїми дітьми, де вони проводять час, щоб ви знали, де вони є. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, центр. Нові птахи Пава та Павич з'явилися у Хмельницькому зоокутку, що знаходиться у парку імені Михайла Чекмана. За словами виконуючого обов'язки директора комунального підприємства «Парки і сквери міста Хмельницького» Олександра Боднарчука, птахів потрібно назвати. Тому вирішили провести конкурс серед відвідувачів зоокутка, під час якого охочі можуть запропонувати власні варіанти імен для Пави та Павича. На відео ви бачите птахів, для яких відвідувачі зоокутка обиратимуть імена. Ми проводимо конкурс на обрання їм імен. Хочемо, щоб наші мешканці міста і відвідувачі зоокутка долучилися і дали, ну, свої побажання висловили, надали їм якесь конкретне ім'я, щоб ми могли їм присвоїти своє ім'я. Всі, хто відвідує зоокуточок, заходить на зоокуточок, бере квиточок, а потім бере бумажку, бере ручку, біля каси стоїть ящичок, який може написати свої там побажання, яке ім'я хоче почути, чи щоб було воно це, і кидає в ящичок. І це він же і номер телефону. І він є учасником розіграшу. Конкурс триватиме до 12 серпня. За словами Олександра Боднарчука, впродовж наступних 2 днів будуть підраховувати результати. Фінал конкурсу відбудеться 15 серпня, під час якого оберуть імена для птахів і нагородять 3 фіналістів. Молодіжна збірна області з важкої атлетики сьогодні вирушила на чемпіонат України в Коломию Івано-Франківської області. Частина спортсменів провела останнє перед виїздом тренування. А з якими результатами вони виступлять, дізнаєтесь з наших наступних інформаційних випусків. Це всі новини. Дякуємо, що були з нами.